Це вже традиція така у команди студії «Місто» – регулярно перебирати шафи і те, що вже не підходить, приносити на роботу. Коли вже ступити в інформаційному відділі «Ніде», пакуємо речі в машину. Говорять, що якщо річчю не користуєшся 2 і більше років, то з нею можна сміливо розставатися. Я так і зробила. Гадаю, що ці речі знадобляться людям, які їх потребують. Куди везти, знаємо давно. Уже 3 роки, як з'явився Центр соціальної адаптації для вразливих верств населення при благодійній організації «Світлонадії» по провулку Шевченка, 5. Тоді ж і започаткувалася така традиція, що кварталу привозити туди речі. Тутешні собаки зустріли нас привітно, зате клієнти, побачивши пресу, насторожилися. На тепле взуття одразу знайшовся господар. Пару носків теплих знайдемо і от ці ботинки. Все одно буде ногам тепліше. Поки не наступить весна. Володимир Тємерєв – біженець із Луганщини. Коли трапилося лихо, каже, спочатку тікав до столиці. Безнадега така, що в Київ їздив, там гроші були, заробляв за літо, поїхав в Київ, намагався документи відновити. От. Коротше, мене там футболили, одна добра жінка посоветувала, говорить, їжджайте куди-небудь подальше від Києва, там, говорить, люди зі зв'язками, з гроші, то не можуть нічого зробити. От. І отак я оказався в Полтаві. Міліція на вокзалі порадила цей центр адаптації. Тут він живе уже 3 місяці. Ви якусь роботу вам дали? Да. От благодаря Альоні Владиславні. Мені кажется, что у него какая-то психологическая травма, потому что человек прожил всю жизнь в деревне. Деревня, дом розбомбила, жив один. Переселенців зі Сходу зараз найбільше звертається до центру адаптації. Олена каже, тільки цього вівторка 16 чоловік із Маріуполя приїхало, з яких 7 дітей. Без одягу, їжі і 450 гривень на всіх. Прежде чем они сюда приезжают в Полтаву, они идут в облдержадміністрацію, там им дают, в принципе, наши номера телефонов, дают вот такие памятка переселенца, дорожная карта, вот такие. И, в принципе, очень много те, которые здесь получили услуги, это 105 человек прошло у нас, то они звонят своим знакомым. И знакомые вот приезжают. Наступного разу приїдемо сюди навесні, уже із літніми речами.